Іноземні делегати розповіли, готують для України кредити та гранти на суму у 25 мільйонів євро. Інвестувати їх будуть у розвиток енергетики, державного управління та ринкової економіки. Окремим пунктом стоїть підтримка населення. Що стосується безпосередньо Дніпропетровщини, то 100 тисяч доларів шведи інвестуватимуть у навчання медичних збройних сил України та підтримку опікового центру. Це проєкт в об'єм приблизно 1 мільйон шведських крон, тобто це 100 тысяч долларов. Это мы хотели бы это сделать, потому что мы хотели бы показывать украинскому народу, что мы с вами, показывать нашу солидарность. И сегодня, вторая половина часа дня, мы тоже поїдемо в цю больницю, щоб посмотрети, як все там. Пан Беккерат розповів, дуже любить поспілкуватися із студентами тих міст, до яких приїздить. Тому після зустрічі з очільниками області він вирушив до Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Студенти на зустріч теж чекали, тож підготували йому низку запитань. Загалом молоде покоління цікавила тема вступу України до Євросоюзу та її майбутнє, враховуючи ситуацію, яка склалася в державі за останні півтора року. Ну, я думаю, дуже актуально, особливо в нинішній ситуації, коли багато лозунгів про те, що Україна йде до Європи і так далі. І багато студентів проявляють власну ініціативу. І дуже важливо, щоб такі зустрічі відбувалися. Це буде сприяти розвитку самих студентів, їх інтересу до іншого. Наприклад, якщо у багатьох студентів є питання про те, як власне це буде відбуватися, яке ставлення у самих європейців до України і до подальшого, що тут відбуватиметься. І це все вони зможуть з'ясувати тут, висловити свої питання, свої думки. Що в нашій освіті і взагалі в нашій країні це найголовніше зараз інновація і оновлення системи, та яка існує, бо ця система вже трошки прогнила, як на мене, ну, взагалі в країні. Анастасія Фесюра, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.